Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді нова пам'ятна монета, народжена в Україні. Ця монета присвячена маленьким українцям, які несуть собі животворне коріння віків і сучасності. Місце і час народження яких на цій землі не випадкові. У маленьких долоньках наших дітей – наше завтра, а в наших руках – їхнє сьогодення. Саме за це зараз бореться Україна, за свободу дітей, які народжуються в нашій країні. Монета випущена в двох варіантах – срібна та з найзельберу. Аверс і реверс в них ідентичні. На аверсі вгорі розміщено малий державний герб України, ліворуч від якого напис «2023 Україна», а праворуч номінал – 5 гривень. У центрі зображено наповнену народним колоритом картину Олега Шупляка – «Колиска», на якій втілено один з найдорожчих архетипів українців – батьківська хата в оточенні мальв та рушника, яка є водночас колискою та гніздечком, що символізує народження роду. На реверсі монети зображено частину картини Олега Шупляка «Зв'язок». На тлі стилізованого Всесвіту – малюк-космонавт, який нерозривно пов'язаний пуповиною з матір'ю Україною. Ліворуч півколом розміщено напис «Народжений в Україні». Монета вийшла 1 червня 2023 року, а продавати їх почали з 5 червня. Тираж срібної монети – 5 тисяч штук, діаметр 33 мм, маса 15,55 грама, гурт гладкий. На гурті присутній напис, вага монети, проба 925 та логотип монетного двору НБУ. Тираж монети з Нейзельберу – 75 тисяч штук, випускаються вони в сувенірних упаковках. Діаметр монети 35 мм, маса 16,54 грама, гурт рифлений. Номінал і срібної монети, і звичайної – 5 гривень. Як мені здається, це перша така монета, коли і срібний варіант, і звичайний мають однакові номінали. Може, я помиляюсь, звичайно. Якщо вам відома подібна монета, напишіть в коментарях. Цікава монета, хоч я й сподівався, що вона буде мати кольоровий малюнок. Як на мене, було б непогано, якби подібну монету зробили обіговою, щоб вона була у кожного українця. Напишіть, чи встигли ви собі таку придбати. Ця монета символізує нашу спільну віру, що Україна мати відродиться з руїн і зростатимуть нові щасливі покоління, народжені у вільній, незалежній Україні. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.